вишиванка – символ України, кожної великої родини. Нашої історії та мови залюбки вдягають її знову. Вишиванки в нас чудові, візерунки кольорові. Хай узнає цілий світ про козацький славний рід. Синьо-жовта стрічка в мене у волосі. Хоч я маленька, заплітаю коси. Одягаю вишиванку, іду у садочок зранку. Чи ви знаєте, малята, що у травні є гарне свято? Вишивалочку одягати, з нами свято визначай. Мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. У ниті жовче жовте, пирушки, паляні, рожка, мамина, квіти в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко перетягнувся, підійду і у ньому, мусимо йому досі.